Динаміка захворюваності на ковід не змінюється. За минулу добу маємо плюс 12 630 нових випадків. Стабільно високою залишається добова кількість госпіталізацій. Напередодні до лікарень забрали близько 3 тисяч пацієнтів. І така цифра зберігається останні три дні. Водночас одужали майже 13 тисяч людей. У МОЗі звітують, у середньому лікарні для хворих на ковід завантажені наполовину. Водночас у Київській школі економіки порахували у Харкові, Львові та Одесі реальна завантаженість сягає 93% і наближається до критичної. Хроніки пандемії в Україні. Далі. Найбільше у Запорізькій області – 1022 інфікованих, понад 9 сотень на Одещині та Київщині. В п'ятірці лідерів і Черкащина – тут 583 нових випадки інфікування. На Миколаївщині кілька днів поспіль – антирекорд за кількістю госпіталізованих і нових інфікованих. Більша частина – жителі Миколаєва. За останню добу ми мали в прирості підтверджених випадків аж 326. Для такої невеликої області, якою є Миколаївська і місто Миколаїв, це, звичайно, достатньо велика кількість захворівших. Завантаженість ліжок складає там 75-79%. У трьох опорних лікарнях розгорнуто додатково 175 ліжок. Минулого тижня під коронавірусних хворих повністю перепрофілювали 455 ліжок двох найбільших міських лікарень. У місті на базі 5-ї міської лікарні відкривають модульний ковідний госпіталь на 66 інфекційних боксів. Перших пацієнтів тут прийматимуть увечері. На Рівненщині збільшують число кисневих ліжкомісць. Поки їх майже 800, зайнято 3 сотні. Та цього замало, кажуть медики. Для того, щоб ми виконали доручення, нам треба забезпечити 80% ліжкового фонду, який підлягає для ковідних хворих, треба ще нам підвести і підключити до кисню 613 ліжок. На Дніпропетровщині від початку пандемії склали майже 9 тисяч адмінпротоколів на порушників карантинних норм. В регіоні вже два місяці працюють спеціальні мобільні групи. Вони перевіряють нічні клуби, дискотеки, ресторани, кафе та їдальні. Найбільше порушників виявляють у сфері обслуговування. Наразі медики дають обережні, обнадійливі прогнози. По нашій лікарні зараз приблизно кількість хворих стабільне, порядка 170-180 чоловік. Кількість хворих немножечко стало менше. Врачам, звісно ж, тяжело. Саме головне, що у нас є средства індивідуальної защити, є медикаменти і то обладнання, яке нам необхідно. Кількість інфікованих за останні тижні на Дніпропетровщині зменшилась, а от смертність та заповнюваність медзакладів залишається стабільно високою. Оксана Худицька, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.